Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про політичні зміни 2024 року. Чого чекати Україні від міжнародних партнерів та що змінить закон про множинне громадянство. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії доктор політичних наук Андрій Шуліка. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, які ж політичні зміни відбулись уже в цьому році? Що найбільше може вплинути з цих змін на українців? Як ми бачимо, Україна продовжує формувати певну стратегію взаємодії з етнічними спільнотами і взагалі стратегію взаємодії з іншими країнами. Тому що на сьогодні для України це дуже важливе питання, тому що ми розуміємо, що, скажімо так, кожен день війни – це великі гроші. І треба розуміти, що і економіка країни повинна формуватись в цих умовах. Тому це дуже важливо, що Україна формує ось нові моделі, нові стратегії взаємодії. Нові моделі взаємодії з українцями за кордоном, нові стратегії взаємодії з іншими країнами, там, в тому числі через системи лобізму, впливу на прийняття рішень. Це дуже важливо, тому що країна-агресор, як ми виявили у 2022-му ще році, досить сильно працює в цьому полі. Тобто нам також треба працювати, і навіть можна сказати, що ми трохи запізнюємося в цьому питанні. Тобто, на вашу думку, до цього це так явно не проявлялося, так? Так явно не проявлялося. В будь-якому випадку ця взаємодія йшла, але треба розуміти, що нам також треба про це спілкуватися. Ось, як приклад, можу навести, наприклад, ту ж саму Арменію, тому що там є певна специфіка, тому що в самій країні етнічних вірмен проживає набагато менше, ніж у всьому світі. Так склалося історично. І там є спеціальні служби, які працюють з діаспорами, вірменськими діаспорами за кордоном. І вони пробивають, наприклад, ось питання там геноциду турків щодо вірмен. Це ось важливе питання, яке вірмени ставлять по всьому світу. Тобто нам також треба з цим працювати. Це механізми, які дуже важливі в будь-якому випадку, тим більше в ситуації війни. Дякую, зрозуміло. Чого чекати від міжнародних партнерів цьогоріч за вашими прогнозами? Як ми бачимо, 2023 рік закінчувався, скажімо так, побоюваннями, що Україна виходить з міжнародної повістки, що з'явилася там той самий Ізраїль, там хусіди і так далі, і так далі. Тобто, що Україна вже стає не настільки актуальною, але ми бачимо ось вже 12 січня підписання договору з Великою Британією щодо оборони там і безпеки і так далі. Треба сказати, що все одно Україна буде залишатися на повістці дня. Звичайно, що нам треба також розуміти, що ще таки, скажімо так, також нам треба міняти політику і треба міняти можливості співпраці з партнерами. Тобто нам вже треба пропонувати, скажімо так, чіткі моделі взаємодії, чіткі моделі розвитку, чіткі моделі підтримки. Це наше питання, так, ми все одно повинні цим займатися. Але Україна не сходить поки з повістки дня, як би там країні-агресору, як би вони там не казали і так далі, все одно Україна буде залишатися у взаємодії з партнерами. От ви говорите, змінювати політику. Наприклад, як це може бути, як це може виглядати в нашій ситуації в країні? Скажімо так, нам треба більше спілкуватись партнерами проектними, тобто проектами. Тобто ми повинні вже не просто там, скажімо так, не сказати просити, але просто говорити там, дайте гроші на щось, а вже пропонувати цілісні проекти. Наприклад, там в тій самій економіці, не просто на підтримку економіки, а саме вже пропонувати проекту відбудову. Конкретику. Якщо хтось спілкувався з міжнародними партнерами, міжнародними організаціями, вони всі розуміють, що вони дуже добре розуміють саме проекти. Тому що, на жаль, питання корупції також нікуди не діваються і так далі. Тобто вони хочуть бачити, куди ці гроші, конкретні напрями. І Україні також треба розвиватися в цьому напрямку. Нам треба формувати проекти, як ми будемо підіймати економіку, як ми будемо перемагати у війні і так далі. Тобто, це наша вже праця.
Пане Андрію, з огляду на політичну ситуацію в країні, наш погляд на нас за кордоном, який розвиток подій на фронті можна чекати цьогоріч? Ну, ми бачимо, що зараз, скажімо так, ну, таке зимове затишшя, хоча можна назвати все ж таки, що, на жаль, певна ініціатива зараз на боці ворога. Тобто вони достатньо активно атакують наші позиції там в районі Авдіївки і так далі. Ну, знову ж таки, ось в Україні, звичайно, потрібно якийсь перелом. Звичайно, нам треба якось змінювати військову політику. І Залужний про це казав, тому що ось це закріплення на позиціях, ну, воно, звичайно, не йде на плюс ні для економіки, ні для військового стану, ні навіть для психологічного стану українців. Насправді, якось треба продумувати, я тут не буду казати не військовий експерт, але я дуже сподіваюся, що нові моделі будуть формуватися і, можливо, вже навесні ми побачимо їх. Тобто військову політику теж треба змінювати. Також треба розуміти, тим більше, що, як ми бачимо, ось війна дуже змінюється. Тобто, якщо ми згадаємо там війну, яка була у 2022 році і у 2023, то взагалі різні війни. Там кількість дронів, кількість там і так далі, і так далі. Це, ну, якщо ми там проговорили у 2022 році, там, слово ріку була Байрактар, наприклад, то у 2023-му вже цих аналогів Байрактару, ну, вже не так актуально. Тому війна змінюється, звичайно, кожен рік, і ми повинні також, ну, скажімо так, актуальні бути до моменту. І підлаштовувати реалії, так. А які зміни плануються цьогоріч, чи можливі вибори в Україні? Ну, вже сказали щодо виборчого процесу, але все ж таки також треба розуміти, що якщо ми говоримо про парламент, там є певна специфіка. Фактично в нас більшість парламенту зараз не працює, тому що там велика кількість вже була представників ОПЗЖ, які фактично більшість депутатів, ну, скажімо так, вже виїхали за кордон, а деякі там і залишились назавжди вже за кордоном. Ну, як приклад той самий Ківа, який, так, в принципі, досі є, ну, офіційно був депутатом Верховної Ради України. Тобто, з одного боку, питання виборів, ну, в принципі, не актуально, а з іншого боку, ми фактично опинилися в ситуації, коли ось головний законодавчий орган країни не працює фактично, або працює на півсили. Тобто, в принципі, це питання можна обговорювати, тому що ми не знаємо, скільки ще затягнеться війна. Але ось оця ситуація дуже специфічна, і, в принципі, треба розробляти також стратегію і внутрішнього розвитку. Ми від цього нікуди не дінемося. Ці тимчасові моменти вирішення проблем, вони були актуальні, можливо, у 2022-му, можливо, у 2023-му, але вже на 2024-й треба щось вирішувати ось з системою влади. У 2024 році вибори відбудуться в більш ніж 60 країнах світу, в тому числі і України-агресора. Що скажете з цього приводу? Чи вплине це якось на життя України в подальшому українців? Ну, ви повинні розуміти, що будь-які вибори, все ж таки, я, звичайно, розумію, там особливо, як ми там стежимо за виборами в США, там, в деяких європейських країнах і так далі, але все ж таки головна тематика будь-яких виборів – це внутрішні проблеми. Будь-яка країна буде в першу чергу дивитися на внутрішні проблеми. Зовнішні проблеми можуть бути актуальними, можуть бути, але все ж таки, скажімо так, тим більш треба розуміти, що будь-який президент, там, прем'єр-міністр новий і так далі, не змінить політику взаємовідносин. Ну, щодо Росії, там взагалі питань особливих нема, там все зрозуміло. Хто переможе, там немає ніякої інтриги, скажімо так. Але, на жаль, треба бути готовими, що, скажімо так, в Росії дуже сильно, ну, скажімо так, переживають щодо рейтингу диктатора. І під вибори, ну, скажімо так, нам треба бути готовими щодо реакції тих самих росіян. Вони насправді, я гадаю, чим ближче до виборів, тим більше вони будуть намагатися ось показати якусь перемогу.
Тобто ми там бачили, що от якраз перед Новим роком, коли ми зробили певні, скажімо так, успіхи щодо там обстрілу кораблів і так далі, яку відповідь ми мали. Так, агресор активізувався, і в тому числі Дніпропетровщина страждала від цього. Так, і достатньо сильно. І це, в першу чергу, було орієнтація саме на внутрішню аудиторію в Росії. Тобто, ніякого там військового, ну, там, впливу на військову лінію це не мало. Це, в першу чергу, ось таке формування рейтингу агресора, скажімо так, рейтингу диктатора. Тому ми повинні розуміти, що чим ближче вибори в Росії, тим більше вони будуть намагатися ось формувати, знову ж таки, таку переможну точку зору. Тому ми повинні бути до цього готові. Так, ми не вперше, на жаль, чуємо таку ситуацію, але будемо готові. Ми, українці, ми сильний народ, встоїмо. Про законопроєкт про множинне громадянство українців вчора він був озвучений паном Зеленським. Як саме можуть реалізувати цю ініціативу про множинне громадянство і коли ці зміни можуть вже бути запроваджені, коли їх відчують українці? Ну, знову ж таки, там треба дивитися, тобто цей законопроєкт просто був поданий до Верховної Ради, тобто там можуть бути ще внесені зміни, можуть бути ще дописані моменти, коли він вступив в дію, тобто там можливо, що вони і пропишуть, що там, наприклад, він вступив в дію там з 2025 року і так далі. Тобто це просто поки законопроєкт, який внесений на розгляд. Щодо самої ситуації множинного законодавства. Ну, в принципі, ось ця ситуація, коли ми казали єдине громадянство України, треба розуміти, що цей принцип був введений у 90-ті роки, коли в нас було питання щодо становлення України як нації. І це було дуже актуальне питання. І ми сильно побоювалися ось цього сепаратизму ще у 90-ті роки. Тому це багато в чому, ну, актуалізувало це питання єдиного громадянства. На сьогодні, ось уже у 2024 році, ми можемо сказати, що ну, українці як нація сформувалися. На жаль, через непрості шляхи, але сформувалися. Тобто вже нація така існує. Вона, в неї є самосвідомість, в неї є позиція, вона себе відчуває як українці. Тобто, в принципі, якщо ми входимо в Євросоюз і взагалі кажемо про вхід до Євросоюзу, треба розуміти, що там питання ось подвійного громадянства, множинного громадянства, там це нормальна ситуація. Так, у більшості країн таке присуще. Ну, більше, ніж 130 країн світу, тобто це майже половина країн світу, якщо ми візьмемо ось країни ЄС, там, то саме США і так далі, там це нормальна ситуація. В принципі, також Україна повинна відповідати цим тенденціям. Ну і також треба розуміти, що, на жаль, доволі велика кількість українців досі знаходиться за кордоном, як біженці. І достатньо багато вже там отримують там види на жительство, громадянство і так далі. Тобто це також наші громадяни, яких ми не повинні забувати. Вони також повинні залишатися нашими громадянами і так далі. Тобто також Україна опинилась в ситуації, коли нам також треба формувати політику взаємодії з українцями, які зараз перебувають за кордоном. Тому, в принципі, ну, скажімо так, це нормальна ситуація. І ми повинні думати про це. Чи більше буде позитивних моментів, чи, можливо, будуть якісь і недоліки пов'язані з цим? Ну, знову ж таки, доволі часто ось ця проблема була пов'язана з, ну, скажімо так, з побоюваннями сепаратизму. Ми там пам'ятаємо, наприклад, ну, якщо брати країну-агресора, тут це зрозуміло, там, наприклад, як Угорщина надавала паспорти в Закарпатті доволі активно. Ну, треба розуміти, що це нормальна ситуація, але ми повинні зберігати ці моделі, також формувати свою політику. Плюс до цього, от те, що я казав щодо діаспор, це також важливе питання. Навіть якщо там обрати країну-агресора, але є достатньо великі діаспори українців, наприклад, там в Казахстані, з якими ми не працювали насправді, майже не працювали. З ними також треба працювати. І навіть в країні-агресора є велика кількість українців, є велика кількість вимушених переселенців. Ми також повинні з ними працювати, тому що це наші люди, і вони, якщо там
не хочуть чи не можуть повернутися до країни, вони можуть впливати на громадську думку. І це також ми повинні розуміти. Нам немає ніякого смислу там працювати з там адміністрацією диктатора. Ми повинні працювати з людьми. Пане Андрію, але ж Конституція України передбачає наявність лише одного громадянства. Як з цим може бути взагалі надалі? Адже під час правового режиму воєнного стану вносити зміни, по суті, неможливо? Ну, скажімо так, неможливо, але насправді ситуація може змінюватись. Насправді навіть в Конституції є така правова колізія, тому що з однієї точки зору ми прописано у нас в Конституції, що громадянин України може мати лише одне громадянство, але також там прописано, що ніхто не може йому забороняти, позбавляти громадянства і так далі, набувати інше громадянство і так далі. Насправді, якщо ми знаємо всі ці ситуації щодо відомих, це ми знаємо відомих людей, коли в них була вся ситуація з подвійним громадянством. Насправді, таких, в принципі, доволі велика кількість. Тому що, ну, скажімо так, коли вони набувають громадянство іншої країни, вони не повідомляють про це Україну. Це їхні внутрішні справи. І уся ситуація, правова колізія, вона завжди існує. Насправді, ми таким чином легалізуємо багатьох людей, які ось знаходяться у цьому, скажімо так, ситуації правової колізії. І в принципі, якщо в ситуації військового стану, зміни до Конституції внести можна. Дякую. Пане Андрію, чи може множинне громадянство допомогти з мобілізацією, на вашу думку? Ну, це складно сказати насправді. В принципі, ми ще з 2022 року, у нас є оця ситуація добровільців за кордону. Тобто вони легалізовані згідно до нашого законодавства. А звичайно, що хто хоче, може цей ситуацію скористатися, навіть не маючи громадянства України. Але вони там не можуть отримати там, ну, скажімо так, деякі варіанти щодо там забезпечення фінансового там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, і вже ситуація, що достатньо багато з цих закордонних добровільців вже воюють і воюють вже протягом певного часу. Тобто, надати їм можливість легалізувати себе, в Україні, це, ну, доволі важлива річ. Дякую. Тоді спостерігаємо за змінами і підлаштовуємось під них. Нагадую, ми сьогодні говорили про політичні зміни 2024 року, чого чекати Україні від міжнародних партнерів та що змінить закон про множинне громадянство. В гостях нашої студії був доктор політичних наук Андрій Шоліка. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.